Вінницькі правоохоронці вже в четверте, 10 листопада, відзначили День ветерана органів внутрішніх справ. Раніше це свято було відоме як День радянської міліції. Дату відзначення обрали не випадково. В 1917 році постановою Народного комісаріату внутрішніх справ для охорони революційного громадського порядку була створена робоча міліція. Сьогодні ж з нагоди свята ветеранів Вінниччини вітали представники обласної влади, правоохоронних органів, громадських організацій. Правоохоронці Вінниччини були і залишаються одними з кращих в Україні. В цьому переконаний губернатор, генерал-полковник міліції Микола Джига. Вітаючи колег та друзів в ході урочистостей з нагоди Дня ветеранів органів внутрішніх справ, керманич області не міг стримати емоцій. Спокійно, без, так сказати, без сердечного трепету знаходитись серед працівників міліції, тому що знаю, яка важка і непроста служба. Кожного із вас сьогодні такий день, коли вшановують ветеранів органів внутрішніх справ, а фактично це день радянської міліції, той день, під плагами якого ми вчилися і виростали, і професіонально, і психологічно, і ми залишили нормальний, хороший слід в історії нашої країни. Для генерал-лейтенанта міліції Віктора Тяжлова 10 листопада – подвійне свято. Цього дня колишній головний міліціонер області святкує також свій ювілей. Віктор Тяжлов – людина легендарна, кажуть його послідовники. За роки своєї діяльності він створив найкращу в Україні соціально-матеріальну базу в правоохоронних органах. Досвід Тяжлова з цих питань вивчався всіма республіканськими управліннями. Це та людина, яка за свій час перебування на посаді побудувала саму кращу в державі інфраструктуру управління Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні бачите, всі наші райвідділи, всі міста, всі 33 райвідділи за його часи відбудовані, построєні спортивні зали, спортивні майданчики. І не тільки працівники міліції, але і громадяни, які проживають на цій території, сьогодні можуть можливість користуватися своїми спортивними спорудами. Рішенням Міністерства внутрішніх справ України Віктора Тяжлова нагородили відзнакою лицаря закону. З нагоди свята ще близько 60 ветеранів внутрішніх справ отримали почесні грамоти та подарунки.